Всього в змаганнях взяли участь 170 учасників. Спортсмени приїхали з Харківської, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської та Полтавської областей. Також прибули запрошені гості з Республіки Молдови. Серед перших турнір своєю перемогою відкрив борець із Кишинева Маріус Іванов. Два бали до спортивного станеження. За 1:36 секунд сьогоднішнього обіду одержав Іванов Маріус Кишинев. Відчуваю сильні емоції. Мрію стати олімпійським чемпіоном. Спаринги тривають до 6 хвилин. Змагаються юнаки віком від 12 до 17 років у 13 вагових категоріях. Зараз у нас проходить зональний чемпіонат України. Зараз у нас відбувається зональний чемпіонат України, присвячений пам'яті героя Радянського Союзу Гречишнікова Василя Олексійовича, випускника ПТУ номер 5, нашого земляка, колишнього борця. І з цього приводу ми організували його турнір, уже за рахунком 37-й. Ці змагання важливі для чого? Для того, аби діти зрозуміли свою підготовленість, тренери побачили, які помилки є у дітей, ну і, звісно, відбір на чемпіонат України. Серед членів журі присутні представники миколаївських спілок ветеранів Збройних сил. Мені хочеться побажати всім учасникам здоров'я. Мені хочеться побажати всім учасникам здоров'я, особливо тренерам, суддям і нашим спортсменам. Підростає нове покоління, яким ми маємо пишатися. І вони розуміють, що здоров'я – це головне. І може бути, що не за горами той час, коли більшість з них стане моряками Військово-морських сил України. Серед учасників Павло Пошутилов з Одеси. Хлопцю довелось звертатись до лікарів, та у своїй сутичці він переміг. Я відчуваю себе якусь волю, що на мене перед схваткою напригнуло на плечі, думав, що я програю, але я виграв. Так, я хвилювався, цього суперника я не мог виграти поміж 2 років. З трибуни за змаганнями слідкують глядачі. Серед них спортсмен та борець Олександр Щекін. За Миколаїв прийшов повболівати. Цікаво, приїхали команди з регіонів України. Також є команди з Молдови. Цікаво подивитися боротьбу, підготовку і так далі. Гарні хлопці, гарна підготовка. Змагання з греко-римської боротьби, за словами організатора Костянтина Васильєва, триватимуть протягом 2 днів і завершаться 17 березня увечері. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.